Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. В Україні функціонує проект, який може знизити ризик передачі ВІЛ від матері до дитини. В Донецьку шукали шляхи вирішення проблеми насильства за допомогою мови. На Київщині небайдужі грали у футбол заради життя 4-річного хлопчика. ВІЛ-інфекція може передаватися від інфікованої матері до дитини під час вагітності через плаценту, при родах через контакт з кров'ю матері або через материнське молоко. Ризик народження дитини з ВІЛ складає 20% в Європі та США і 40% в Африці. В Україні щорічно реєструють близько 200 немовлят з ВІЛ-інфекцією. Аби знизити невтішні показники, в нашій державі запустили проект, який може знизити ризик передачі ВІЛ від матері до дитини майже на 2/3. Олена Козленко продовжить. Вже понад 3 роки в Україні працює проект «Профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини у наркозалежних вагітних жінок». У рамках проекту у 3 пілотних містах – Києві, Полтаві та Дніпропетровську – були створені центри інтегрованої допомоги, які надають комплексні медичні послуги вагітним наркозалежним жінкам, у тому числі і психологічно. Жінка ВІЛ-інфікована має абсолютно всі можливості на сьогоднішній день народити здорову дитину, яка не буде носієм вірусу імунодефіциту людини, і яка буде фактично повноцінним громадянином, здоровим і буде повноцінним майбутнім поколінням. Також з кожною наркозалежною вагітною працює низка лікарів – акушер-гінеколог, неонатолог, інфекціоніст, нарколог та соціальні працівники, які пройшли спеціальні курси підвищення кваліфікації у цій своєрідній діяльності. Вони знаходять індивідуальний підхід, підбирають спеціальне лікування та забезпечують супровід. То за оцінками щорічно ми можемо очікувати 135 ВІЛ-позитивних дітей, які будуть народжені жінками, які не отримали тих чи інших послуг. Проблема ВІЛ-інфекції, проблема наркоспоживання – це соціально-медична проблема. Тож лікарі готові допомогти кожному, хто попросить підтримки. І таких на сьогоднішній день вже немало. За останніми даними, в проєкті вже отримали послуги 148 клієнток. 78 жінок у Києві, 44 у Дніпропетровську, 20 у Полтаві та 6 у Кривому Розі. Особливістю є те, що жінкам забезпечують моральну підтримку та допомагають у лікуванні наркотичної залежності, намагаючись розірвати стереотипи корумпованої медицини та побороти відчуття непотрібності. Лада Булах на власному досвіді пережила, як це бути знедоленою. Та, на щастя, вже 15 років живе іншим повноцінним життям. Нині вона допомагає таким, якою сама колись була, адже розуміє їх, як ніхто інший. Ці дівчата, вони навпаки, вони приховують свою вагітність до останнього, вони приховують свій ВІЛ-статус, навіть коли вони звертаються до жіночих консультацій на облік, вони приховують свій ВІЛ-статус. І, звісно, наше завдання – це школа пацієнта, це спілкування з такими дівчатами, це надати їм елементарну, просту інформацію про те, що ти маєш право перше, друге, третє, твоя майбутня дитина має можливість бути здоровою. За статистикою МВС, у 2012 році в Україні нарахували близько 150 тисяч наркозалежних. Проте фактична цифра щонайменше удвічі більше, вважають експерти. 26% з них – жінки. Лікарі кажуть, аби зменшити ризик передачі ВІЛ від матері до дитини, важливо вчасно поставити на облік хвору вагітну та швидко почати профілактику. Марина Скрипій, Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Київ, «Вісті надії». Тотальний дефіцит фінансування лікувальних програм призведе до підвищення захворюваності та зростання показника смертності населення. Через інфляцію та введення податку на додану вартість на лікарські засоби більшість пацієнтів будуть позбавлені можливості лікуватися за державні кошти. Але економічні проблеми не повинні позбавити їх права на життя. Так, в столиці народні депутати та активісти шукали аварійного виходу з медичної кризи і таки знайшли. Де можна взяти гроші для медицини, знає Микита Ісаков. За даними громадських організацій, в держбюджеті не вистачає понад 4 мільярдів гривень на закупівлю ліків для важкохворих. Щоб знайти шляхи вирішення цього питання, була проведена зустріч за круглим столом «Аварійний вихід із медичної кризи в Україні». У ній взяли участь міністр охорони здоров'я, народні депутати, пацієнти та представники різних міністерств та громадських організацій. Адже сьогоднішня ситуація в країні вкрай погано відображується на тяжкохворих українців. Інфляція заберет в этой стране 30% жизни у украинцев, которых надо было бы вылечить.
Подорожание ПДВ заберет еще 10% людей, которых бы надо было вылечить. По сути, все, что у нас останется, 50% людей получат шанс в этой стране выжить. Для вирішення цього питання було запропоновано зменшити незахищені видатки Міністерства доходів України. Це скоротить кошти на предмети, обладнання, інвентар, оплату послуг, окрім комунальних, та капітальні видатки. За рахунок цього економія коштів по загальному фонду може додатково складати майже 3,5 мільярди гривень та по спеціальному 2,5 мільярда, що у повній мірі вирішить дефіцит державних коштів на закупівлю ліків. З мого боку, я гарантую повну підтримку подібних ініціатив депутатських і виступ, якщо потрібно буде, з трибуни Верховної Ради про підтримку подібних ініціатив. Міністр також зазначив, МОЗ України цілком підтримує законодавчу ініціативу щодо підвищення акцизних зборів на тютюнові, алкогольні та слабоалкогольні вироби. Введення такої норми забезпечить надходження додаткових коштів до державної казни, які можна спрямувати на потреби української охорони здоров'я та збільшити видатки на закупівлю ліків. За результатами засідання було прийнято рішення від імені Української пацієнтської спільноти звернутися до прем'єр-міністра України з пропозицією розглянути запропоновані експертами джерела покриття дефіциту коштів на закупівлю ліків у 2014 році. Під листом до Кабінету міністрів України підписалося 38 пацієнтських організацій та присутні народні депутати. Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії. З 28 травня по 1 червня в столиці вперше пройде міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків – Children Kino Fest. Крім того, подібні заходи відбудуться в Одесі, Донецьку, Львові, Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі. Children Kino Fest включатиме міжнародну конкурсну програму, анімаційні добірки для дітей від 3 до 10 років, тематичні ретроспективи, а також інтерактивні ігрові майстер-класи на тему кінематографа. За словами генерального директора Дениса Іванова, в концепції заходу був врахований досвід дитячих кінофестивалів у Франції, Нідерландах, Чехії та інших країнах. На думку організаторів кінофесту, головною метою проекту є відродження доброго дитячого кіно, яке пропагує моральні цінності, розвиває в маленьких глядачах щирість, дружелюбність, співчуття та альтруїзм. Очень важно, чтобы дети формировались и росли на каких-то важных вещах, чтобы кино и музыка и книги несли еще и образовательную функцию, не просто развлекательную. В Донецьку прийшов перший український літературний фестиваль під назвою «Мова та насильство». Українські журналісти, літературознавці та письменники разом з жителями міста шукали шляхи вирішення проблеми насильства за допомогою мови. Марія Литовченко теж не пропустила даний триденний фестиваль. У Донецьку пройшов перший український літературний фестиваль за ініціативи «Ізоляції» – платформи культурних ініціатив. Куратором заходу, який отримав назву «Мова та насильство», став один із найвідоміших і найвпливовіших письменників Любко Дереш. Він зазначив, що попри непросту політичну ситуацію в країні, організатори фестивалю не збиралися робити з теми балаган, а намагалися знайти вирішення проблеми насильства через мову. А за допомогою мови можна посіяти ворожнечу в суспільстві, можна когось підняти, можна когось навпаки принизити, можна розділити людей, можна навпаки їх згуртувати і направити. І ми якраз хотіли дослідити, як мова стає причиною виникнення насильства, і як, змінюючи мову, впливаючи на неї, можемо добитися зменшення насильства в суспільстві. Допомогти знайти відповіді на ці питання зголосилися відомі письменники, журналісти, артисти та громадські діячі. Триденний фестиваль був розділений на семінари, кожен з яких проводила цікава та непересічна особистість. Я розповідав про те, про способи виживання за тоталітарних умов, тому що все ж таки та атмосфера дуже гнітила і не сприяла абсолютно творчості. Мій основний меседж завжди простий – це там свобода, це відсутність страху, це власна гідність, повага до себе і повага до іншого. Це якісь такі вічні заяложені цінності. Окрім спілкування зі спікерами, кожного вечора за програмою літературного фестивалю проходили виступи кількох сучасних музичних колективів. Щоб хрест кайдани донесли до самого самого краю. Достойна біда, я благаю.
Вся програма заходу не залишила байдужими його учасників, які не приховують вдячності за такий фестиваль. Мне было очень интересно присутствовать на этих встречах, увидеть тут настоящих писателей украинских, которые пишут на украинском языке, которые поддерживают украинскую культуру. Здесь очень много приятных людей, с которыми приятно было общаться. Писатели за круглым столом обсуждали очень важные темы, которые сейчас нужны в Донецке. Поэтому нам очень понравился этот фестиваль. Варіанти вирішити або знівелювати проблеми в питанні мови та насильства і негативний вплив останнього на суспільство запропонували українська письменниця Христя Венгренюк і муфтій Саїд Ісмаїлов. І ми повинні триматися за руки, і ми повинні обійматися і розуміти, навіть якщо ми розмовляємо різними мовами, все одно ми живемо в одній країні, яка повинна бути цілісна, єдина і непереможна. Якщо ми бажаємо щось змінити в собі, особисто в собі, в своїй душі, потрібно керуватись Божими приписами. І якщо людина дійсно віруюча, вона любить та боїться Бога, вона поважає усі Божі творіння, і вона дійсно цінує це життя і всі ці блага, які дає Всевишній Господь, то вона впорається. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Донецьк, Вісті Надії. А в Луганську молодь адвентистів сьомого дня провела вечір, присвячений українській культурі. Відвідувачі заходу повинні були дотриматися національного дрес-коду, одягти вишиванки, вінок зі стрічками чи мати при собі прапор країни, за що їх пригощали медом та варениками. Весь вечір гості та організатори заходу спілкувалися державною українською мовою. Молоді розповідали історію рідної країни, співали українські народні та християнські пісні, декламували вірші українських поетів. Обрана тематика спонукала молодь об'єднатися і молитися за батьківщину, за панування миру та спокою на її території. Вечір закінчили співом духовного гімну України «Боже великий єдиний». Учені з Каліфорнійського університету в Сан-Франциско встановили, що мікроби у домашньому пилу в квартирах, де є собаки, можуть допомогти захистити дітей від спричиненої респіраторним вірусом інфекції, тяжка форма якої може спричинити астму. Як зазначила автор наукової праці Кея Фуджимура, встановлено, що додавання в мишачу їжу пилу з будинків, де є собака, захищає мишей від дитячого інфекційного агента, що передається повітряним шляхом респіраторного синцитіального вірусу. Це спонукало нас припустити, що мікроби з собачого пилу можуть колонізувати шлунково-кишковий тракт, створюючи імунну відповідь і захищаючи свого господаря від астми, каже науковець. Респіраторний синцитіальний вірус є основною причиною інфекції нижніх дихальних шляхів у новонароджених і дітей. Від цього вірусу не існує вакцини. У своїй доповіді Фуджимура зробила акцент на тому, що дана робота – це перший крок до визначення ідентичності мікробних різновидів, що створюють захист проти повітряних інфекцій. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді. При Єльському університеті відкриється християнський центр служіння, в якому організовуватимуть молитовні групи та різноманітні тренінги, повідомляє християнський мегапортал InVictory. Центр отримав назву на честь Джеймса Пеннінгтона, першого афроамериканця, який навчався в Єльському університеті. Він був християнським оратором та служителем. Британська компанія архівної кінохроніки British Pathé виклала в мережу 80-літню колекцію, що складається з 85 тисяч документальних фільмів у високій якості. 3,5 тисячі годин кінохроніки охоплює проміжок з 1896 по 1976 роки. Унікальні кадри відобразили центральні моменти історії, видатних особистостей, подорожі, спортивні, модні і культурні події. Вона включає в себе безліч кадрів, знятих під час Першої та Другої світових війн. Ролики можна подивитися на YouTube-каналі British Pathé. Державна установа «Урядовий контактний центр» організувала цілодобову підтримку для громадян, які виїхали з Криму та Севастополя на тимчасове перебування до інших регіонів України. Звернення від кримчан приймають у цілодобовому режимі за безкоштовним номером 0800-507-309. Також отримати інформацію та залишити звернення можна на сайті ukc.gov.ua. Цілодобову підтримку гарячої лінії влаштували для якнайшвидшого вирішення проблем громадян, які тимчасово виїхали з Криму до материкової України. Нагадаю, з півострова вже виїхали близько 5 тисяч кримських татар.
Дослідження, проведене вченими з університету Огайо, під час яких вони спостерігали за перепадами настрою у 107 сімейних пар, дозволили встановити пряму залежність між рівнем глюкози і спалахами гніву. Як виявилося, недолік глюкози у обох партнерів призводив до негайних і тривалих сварок. А в той час, коли в організмі у партнерів був нормальний рівень цукру, ніяких спалахів агресії не було. У зв'язку з чим, у разі необхідності провести серйозну розмову, медики наполегливо рекомендують не починати її на голодний шлунок. Компанія Hitachi створила найшвидший ліфт у світі, який здатний розігнатися до 72 км за годину і доставити пасажирів на 95-й поверх всього за 43 секунди. Новий ліфт досягає таких швидкостей за рахунок потужного двигуна і малої маси тросів. Ліфт буде використовуватися у новому китайському 111-поверховому хмарочосі у Гуанчжоу. Вчені з Луїсвільського університету на один крок наблизилися до створення на 3D-принтері людського серця. Як матеріали виступають жирові клітини і колаген, саме з них друкується серцева тканина, повідомляє кореспондент NET. За словами дослідників, вони використовують усі доступні технології для того, щоб у майбутньому створити справжнє серце. Найцікавіше, що принтер здатний відтворювати строго певні ділянки серця, а потім переставляти їх у потрібному порядку, як у конструкторі. До того, Ж творці стверджують, що серце – один із найпростіших у створенні органів, адже, по суті, воно є просто мішком, м'язовою масою із кровоносними судинами, артеріями та венами. Ніяких складних та особливо чутливих нервових закінчень, як у мозку, тут немає. Футбольний турнір з філантропічними цілями відбувся на території Українського адвентистського центру вищої освіти. Змагання такого рівня у виші пройшло вдруге, а от зробити захід благодійним вирішили лише цього року. Відтак, 11 команд з різних куточків України зголосилися позабивати голи одне одному не лише зі спортивним інтересом, але й задля допомоги хворому 4-річному хлопчику, який страждає дитячим церебральним паралічем. На лаві вболівальників була присутня і Марина Скрипій. «Грай заради життя» – під таким гаслом молодіжний рух «Апстрім» спільно з Українським адвентистським центром вищої освіти організували футбольний турнір, участь у якому передбачає фінансову допомогу 4-річному Давиду, хворому на дитячий церебральний параліч. Організатори кажуть, що зробити турнір благодійним вирішили лише цьогоріч. Учасникам така ідея сподобалась, адже думка про те, що твоя гра дасть шанс на здорове життя маленькому хлопчику, надихає на перемогу. «Тому ми вирішили, що це можливо. Возможность играть в футбол можно, скажем так, преобразовать в благотворительный турнир. То есть не просто побегать, а помочь ребенку, который нуждается в этом, и показать ребятам, что можно, даже играя в футбол, делать добрые дела. Цьогоріч у турнірі взяли участь 11 команд з різних куточків України. Кожна внесла 350 гривень при реєстрації. Кинути своє пожертвування до скарбнички для Давида могли також всі охочі, хто прийшов повболівати за улюблену команду. Ми зібралися грати, тому що футбол нам подобається. Плюс хороша ціль футболу – грай ради життя. Тобто футболісти грають, ми знаємо, ради чого, ради грошей, а ми граємо ради життя другого людини. Ми зібрали гроші, да, пожертвували і... Я думаю, що операція дитину – це благое діло. Дуже складно визначитися на рахунок команд, за які вболівати, тому що три з них стосуються УГІ. Але як випускниця я вболіваю за випускників і як патріотка свого навчального закладу – за УГІ. Вони найкращі! Відтак переможців визначили, ними стала команда Національного медичного університету імені Богомольця, а для хворого Давида зібрали понад 7 тисяч гривень. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Олександр Кашевко, Київщина, Вісті Надії. Завтра буде новий день, нові події, ну а поки у мене все, бажаю вам миру. Побачимося за тиждень на телеканалі «Надія». Всього найкращого!